Друга резиденція «Сезам 2021 поліклініка» стартувала. Нових учасників масштабного архітектурного експерименту фактично одразу ознайомили з містом, його архітектурою та історією. А після екскурсії зібрали у кіноконцертному комплексі, на ярмарок, презентацію воркшопів, що став фактично анонсом плану дій на наступні 10 днів, де учасники познайомилися з т'ютерами, які детально розібрали програму роботи резиденції у досить невимушеній атмосфері. Проінформували про те, де житимуть, їстимуть, спатимуть та, власне, працюватимуть. Розповіли про основні засоби комунікації між учасниками та організаторами і наголосили, що програму можна доповнити за бажанням власними ідеями заходів, якщо такі є у резидентів. На початку зустрічі на учасників чекала коротка фотопрезентація Славутича, що наразі має статус малої культурної столиці України, з ключовими фактами в історії життя міста. Т'ютери донесли учасникам основні ідеї та концепт роботи резиденції, познайомили із правилами та обов'язками, зокрема, щодо сортування сміття на окремих сортувальних станціях. І головне, презентували воркшопи – місце та принципи їх роботи. Нагадаємо, що половина з них знаходиться в межах міста, а інша половина працює онлайн. Це близько 30 воркшопів, працювати на яких в учасників є обмежена кількість часу. Тож для зручності т'ютери запропонували учасникам зробити для себе акценти та поділити воркшопи на 3 групи відповідно до власних вподобань. І запевнили, що кожен з них є унікальним, цікавим та змістовним. Окрім роботи на воркшопах, на учасників чекають цікаві події та проекти, музичні та візуальні перформанси, лекції та багато цікавого. Отож, «Сезам 2021 поліклініка» продовжує свою роботу в місті, а нові резиденти вже працюють над проектами, і трохи більше, ніж за тиждень, славутичани зможуть оцінити їх напрацювання.